Ні, історичне рішення ухвалила Київрада. Столичні депутати нарешті передали землю Лаври у користування заповіднику. Музеї уже назвали цю подію остаточним вигнанням з Лаври руського міра. Наша Неллі Ковальська провела в Лаврі цілий день, аби розібратися, що нині там відбувається. Чи не вкрали прихильники Росії безцінні мощі святих? І чи легко буде вигнати з Лаври російський дух? Лавра нині геть порожня. Фактично, вона закрита для відвідувачів. Чи не на кожному кроці – патруль поліції. Доступ на територію обмежили після того, як держава розірвала договір оренди Лаври з Московською церквою. Вірні російському патріарху тоді відмовилися йти з пам'ятки. Ба більше, намагалися прориватися до святині. Деякі корпуси досі заблоковані. Представники РПЦ не допускають туди ані музейників, ані чиновників. Втім, наша мета сьогодні – потрапити в печери. Там досі залишаються проросійські монахи. Але влада та заповідник ситуацію контролюють. Добрий день. Вітаю вас. Пане Романе, допоможете нам знайти в Лаврі Україну? Спробуємо. Будемо шукати. Це пан Роман. Він працює у заповіднику 40 років. Про Лавру та лаврські печери знає все. Ну, от я хотів звернути вашу увагу на цей страшний фут. Я вам хотів показати на декого з грішників. Толстой, Некрасов і ось з бакенбардами. Пушкін. Тобто ви не тікаєте на те, що на страшному суді при вході в ближні печери горить руський мір? Ну, приблизно так. І можна припустити, що всі інші обличчя це також не абстрактні обличчя, а це хтось. Ми спускаємося до печер. Найдовшу з них місцеві називають вулицею. Ось цій гробниці знаходяться мощі Нестора Літописця, батька вітчизняної історії. Общество історії древності російських. Тобто Москва привласнила нашого історика. От вони вважали, що він російський історик, а не руський. Наступний святий, до якого ми прямуємо, Ілля Муромець. Мені здається, що це дійсно найяскравіший приклад того, як українські раптом перетворилися на російські. Він Муромець не тому, що він із Мурома, а тому, що він мури будував, тобто інженер, оборонець. От є ще така версія Ілля Муравлін із Муравійська, це саме в Чернігівській області десь. Тому ми не віддамо нашого Іллю. Найстаріші мощі, що тут зберігаються, Моїсея у Гринавін. Помер і був похований у 1043 році, за 8 років до офіційного заснування Лаври. Найцінніші з наукової точки зору – мощі Миколи Святоші, онука Ярослава Мудрого. Останки Ярослава зберігалися в Софії і були вивезені з України під час Другої світової. За деякими свідченнями, вони в Америці. Наявність мощей онука може згодом допомогти встановити справжність мощей його великого діда. За останні роки хтось займався вивченням чи дослідженням цих мощів з точки зору, там, наприклад, та саме ДНК-експертизи. Зараз ніхто дослідження не проводить. А можливо взагалі відмінити мощі, якщо хтось нехороший вирішить вкрасти? Майже неможливо. Вони з плоттю. Попри те, що комісія ще працює, вже можна сказати, головні святині Лаври в порядку і під захистом. Ми зараз підходимо до могили людини, яка, мені здається, є одним чи не найяскравішим символом таким, да, присутності російського миру. Це Петро Столипін, русофоб, що ненавидів Україну та був застрілений у 1911-му в Київській опері. Його поховали біля Лаврського трапезного храму. Що з ним робити? Одна з ідей, наприклад, нести його в обмінний фонд, як би це не виглядало і не звучало, але у нас є загиблі герої, у нас є живі герої, які перебувають в полоні. Могила Столипіна не єдина, якої хотілося б позбутися. Є ще кілька поховань осіб, які свого часу шкодили Україні, але це довгий процес, адже Росія панувала тут понад 300 років. І це той шлях, який треба починати і який можна завершити чіткою, зрозумілою перемогою України, української церкви, українського духу. Неллі Ковальська, Андрій Марченко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».